Доброго дня. Раз, два, три, разом. Так. На Марсі було зображено футбольний м'яч, там в формі коло, перфорація також була зображена в формі кола. М'яч іде, ну, символом коло – це перемога наших хлопців на Євро-2024. Художник блоку конверта «Перший день» та листівки Антон Крупін. Всі трофеї будемо полювати, нам сьогодні давати. А ти що не цяпаєш? Вартість блоку 120 гривень, тираж марки, який було направлено до Запорізького регіону, 1365 примірників, загальний тираж 560 тисяч примірників. До марки також випущено конверт «Перший день» та художню листівку. Художня листівка 10 гривень, традиційно у нас ціна не міняється, і конверт «Перший день» також 10 гривень.